Екс-нардеп отримав майже мільйон незаконно. Вищий антикорупційний суд визнав народного депутата 7-го та 8-го скликань винним в зловживанні службовим становищем. Дав йому 3 роки умовно. Йдеться про Олександра Пресмана, який представляв у парламенті Одеську область, повідомив журналіст Сергій Лещенко. Чоловік отримав компенсації за користування готелем, при цьому маючи власну квартиру в Києві. Своїми діями екс-нардеп завдав управлінню справами Верховної Ради України збитків на суму 928 890 гривень. Підозрюваний пішов на угоду зі слідствами, повністю визнав свою провину, що дало йому можливість уникнути реального відбування терміну.